Шановні друзі, мене звати Віктор Романченко, я вас усіх запрошую на свою концертну програму, яка відбудеться сьогодні о 20.00 в Палаці культури імені Шевченка. Чекаю вас усіх із задоволенням, беріть хороший настрій, будуть у концертній програмі як авторські пісні, так і пісні з проєкту X-Factor, а також хіти, світові хіти, відомі всім світові хіти. Ну, а зараз хотів би для вас заспівати одну із своїх пісень, яка називається «Болі не буде». Нехай у вас її ніколи не буде. Дякую. Хто хоче потанцювати, можна і потанцювати, якщо хочете. Дякую. Отож, нагадую, що сьогодні о 20-й палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою на звестях переможець телепроєкту X-Factor фізрук Віктор Романченко.